В складі збірної України хмельничанів було в нас 5 чоловік. Це представники міста Хмельницький та Кам'янець-Подільського. Хмельник Тетяна виборола друге місце, лише програвши всього-навсього 0,5 кілограма. Встановила світовий рекорд і її перебили 0,5 кілограма. Спортсменка більше пожала 500 грам і стала першою. Їх тренували Воронецький, Вадим Борисович, Солопчук, Дмитро Миколаєвич, Цісар Віктор Вікторович, басістий Андрій Олексійович, Франков Сергій Васильович, Мельник Валерій.